пана Малкача, омбудсмана Туреччини, за таку швидко організовану зустріч між нами. Ми сьогодні обговорили низку гуманітарних проблем. Це в продовження тієї ініціативи, яка у нас народилась під час міжнародної конференції в Анкарі. Ми дійсно бачимо щирість зусилля турецької сторони і особисто пана Ердогана, президента Туреччини, і пана Малкача, омбудсмана Туреччини, в тому, щоб дійсно запустити новий формат, який би допомагав вирішувати гуманітарні проблеми громадян України. Буде точно непроста робота. І сьогодні ми розбирали і деталі, і технічну сторону, і проведений перший онлайн раунд між трьома омбудсменами. І погодились, що, ну, по-перше, ми його будемо продовжувати. По-друге, я сподіваюся, на завдяки зусиллям Туреччини російська сторона буде вести себе максимально коректно і теж буде націлена на отримання результату від такого спілкування. Я подякував пану Малкачу і публічно дякую пану президенту Туреччини за те, що Туреччина послідовно не визнає анексію і окупацію українських територій. Розуміє, що на території України відбувається війна, яку розпочала Російська Федерація, що це все призвело до величезних трагічних наслідків, в яких перебуває цивільне населення України. Через агресію Російської Федерації у нас гинуть діти, жінки, літні, безліч наслідків трагічного характеру, і Туреччина в силу своїх можливостей постійно нам допомагає усіма засобами та методами, щоб ми перемогли в цій війні, за що окремо я дякую всьому турецькому народу. А останнє, прямо зараз, коли ми з вами спілкуємося, буквально 2 хвилини тому, знову в Україні була об'явлена повітряна тривога. Я от хочу вам показати мапу. Ця мапа показує, які території України прямо зараз перебувають під загрозою бомбардування російськими ракетами. Це вся територія України. Tekrar tabii işgalden dolayı, bu savaştan dolayı Ukrayna halkına geçmiş olsun diyoruz. Я хочу побажати, користуючись нагодою, українському народу вистояти в цій війні. Biz insan hakları savunucuları olarak, ombudsmanlar olarak bir an önce ateşkesin sağlanması ve barışın sonucunda da işgal edilen toprakların terk edilmesini temenni ediyoruz, talep ediyoruz. Ми займаємося гуманітарною стороною. Наша ціль нашої роботи – полегшити життя і ті ситуації, в яких опинилися громадяни вашої країни. Ми підтверджуємо прихильність територіальної цілісності України. Бажаємо, щоб Україна, в Україні запанував мир на умовах звільнення всіх окупованих територій. Бутаби атешкес, барышын sağlanması siyasilerin ve devlet yöneticilerinin işi. Biz insan hakları savunucuları olarak, ombudsmanlar olarak okyanusta kanat çırpan kelebeklere örnek olmak istiyoruz. Umut ediyoruz ki dünyadaki milyonlarca, milyarlarca insan işte okyanusta o kasırgayı önleyen kelebeklerin kanat çıkması gibi gayret sarf eder, bu savaşta durur. Aksi takdirde çok daha insan zayiatı olacak, çok fazla insan hakları ihlali olduğu gibi bütün dünyada bundan mağdur olacak. Temennimiz bu, bir an önce ateşkes olsun, ardından da onurlu bir barış olsun. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sonuç ne olursa olsun biz çabalarımızı, gayretlerimizi sürdürmeyeceğiz. Ми зустрічаємося з українським колегою в час непростий для України. Ми вносимо свої пропозиції для політиків для того, щоб вирішувалися питання і про припинення вогню, і про мирне вирішення питань, і всю низку тих проблем, які ми обговорюємо. Є у нас приказка, коли кажуть, що метелик, коли він над вогнем літає, він не може не опалити крила. Ми бажаємо, щоб ці крила людей не були опаленими, і ті, які не за своєю волі опинилися на конфліктній.